Володимиру Васильовичу. Сьогодні четвертий матч в другій лізі ПФЛ. Команда здобуває свою четверту перемогу. Як вам сьогоднішній поєдинок? Ну, напевно, як мені, так і всім, напевно, з перемогою всіх хотів привітати. Дуже приємно перемагати. Особливо ми в цьому році награлися з командою «Білки» дуже багато матчів. Вже, напевно, один одного вивчили, як грати. Ну, сьогодні ми були сильніші на футбольному полі. Хотів би поздоровити нашу команду. Хлопці проявили характер, бо тому що перший тайм не забили Оренчак один на один момент, такий був 100%-ний, і трошки було вже мандраж, але в перериві я, напевно, достукався до хлопців, кажу, якщо ми проявимо характер, ми переможемо. І сьогодні так вдалося, і хлопці молодці, билися на футбольному полі. Що стосується чотирьох перемог, ну, ви знаєте, що ми граємо для вболівальників, і приємно радувати перемогами, і я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися, а будемо на кожну ігру налаштовуватися на перемогу, бо тому що перемога – це додає нашій команді сил, і дуже приємно, що хлопці зрозуміли, що ми від них хочемо, як ми хочемо грати і що ми хочемо робити на футбольному полі. Ще один раз, не один раз, просто хотів би подякувати нашим вболівальникам. Ми граємо для них, вони вболівають за нас і Збройним силам України, бо самі прекрасно розумієте, що є війна у нас в Україні. І ті хлопці, які захищають нас, ті хлопці, які вболівають за пробій Городенка, і не тільки за пробій Городенка, а віддають своє життя за те, щоб ми могли грати у футбол. Велике спасибі і до нових перемог!